В Олександрійському ОСББ вкрали сміттєві баки. Саме так стверджують представники об'єднання співвласників «Арка». Наголошують, сміттєва війна з непокірними жителями будинку ведеться вже давно. А сьогодні невідомі особи, яким дуже потрібні сміттєві баки, завантажили їх без згоди власників. Рішенням міськвиконкому 6 контейнерів було передано на баланс ОСББ «Арка». З метою, щоб тут побудувати потім закритий майданчик, і щоб цими контейнерами користувалися прилеглі будинки, яким зручно мимо цього сміттємайданчика йти, і так далі. До речі, на території 111-го будинку немає території, де можна поставити сміттєвий майданчик, виходячи з нормативів. Нормативи 20 метрів. До житла 20 метрів до дитячого майданчика. Викинули, забрали контейнери і все. 18 серпня до Олександрійського відділу поліції звернувся місцевий житель 1957 року народження, який повідомив про те, що в одному з мікрорайонів міста викрадено 6 сміттєвих баків. Об'єднання співвласників отримало свого часу з боєм власність будинку тільки після гучного скандалу. Так само, як і дуже довго відбувалася реєстрація самого ОСББ. Відтепер викрадення майна будуть перейматись правоохоронці, які перевіряють звернення. На місце пригоди виїхала слідча оперативна група для встановлення всіх обставин справи. Дану подію зареєстровано за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі працівники поліції перевіряють всі деталі події і проводяться слідчі дії. Якщо дійсно виявиться, що до таємничого викрадення причетні підрядні організації місцевого комунального підприємства, тоді і стане очевидним те, чому так повільно і з такими труднощами відбувається перехід на самостійне обслуговування будинків самими жителями Олександрії. Адже не всі згодні витримувати тиск.